Добрий день. Ми знову продовжуємо тему акупунктура суджок, лікування її на побутовому рівні, коли кожна людина, яка навіть не маючи медичної освіти, може собі допомогти, поки звернеться до лікаря. Тема цього другого заняття у нас буде проблеми з системою травлення. Всі ми живі люди, часом буває ситуація, що ми щось трошки більше з'їли і маємо дискомфорт в області живота, шлунку, кишечника, напруження, навіть якийсь больовий синдром. І хотілося б ще щось з'їсти, і вже душа в рай не пускає. Тоді ми можемо вплинути знову ж на свій організм, не використовуючи фестал, дігестал і інші препарати, які в нас під рукою можуть не бути. Нам треба зняти спазм в животі, де організм бунтує, і нормалізувати функцію травлення. Як я вже говорив, в долоні в нас проєктуються всі органи системи. От беремо долоньку. От лінія, оця лінія і оця лінія, вони співпадають в простір. Якщо цей пальчик розвернути, то палець буде сюди дивитись, і, відповідно, оця лінія називається діафрагма. Щось нижче діафрагми – це черевна порожнина. Приблизно в цій зоні в нас знаходиться шлунок. Чуть нижче 12-пала кишка. І отут справа мужчини буде печінка. В жінки буде навпаки. Печінка з того боку, отут, тому що вона переходить аж от сюди. Справа, тому що у нас печінка знаходиться в правому підребер'ї, то тут в жінки буде отут печінка. В мужчини ось в цій зоні. І от коли в нас є дискомфорт в животі, ми точно не знаємо, що, не будемо пити зразу звичайно якісь інші ліки, беремо предмет, який, можна взяти символічно щось на столі знайти, навіть ложечка, який має який кінець трошки тупий, не гострий, і отак от йдемо по середній лінії. І ми відчуємо, що в яких місцях в нас буде трошки поколювання, більший біль. Якщо ми знайшли оце отут, болюче місце, ми його починаємо розмасажовувати. І якщо нам покращило, добре, але одночасно ми повинні вплинути на весь кишечник і все, що знаходиться в животі. Це приблизно буде отак посередині долоньки. Китайці і корейці називають всі проблеми в животі, так вони цю точечку називають. Чи це проблема знаходиться вище пупка, чи нижче пупка, сюди стікається інформація всієї системи травлення. І от, якщо ми тут помасажували, і тут помасажували, і нас болі в животі попустили, пішло трошки булькотіння, буркання, і ми вже через якийсь час відчуваємо, що ми можемо продовжувати смакувати за столом їжу. Це так звані базисні точечки, куди стікається інформація від наших органів і систем. Крім того, деякі пацієнти і пацієнтки мають хронічні закрепи. Тобто запор, ми поїли, кишечник в нас є лінивий, тому що в наш час ми досить мало рухаємося. І через то в нас можуть бути закрепи. Значить, пояснюю. Дивіться, отак. Це в нас яка вже діафрагма, шлунок. Тут 12-пала кишка, тонкий кишечник отак от крутиться, а от звідси, отак буквою П, іде товстий кишечник. У цій приблизно зоні знаходиться цекум, сліпа кишка, тут же апендицитна. Апендикс, верніше. Апендицит – це коли вже запальна реакція. І от люди, які мають функціональні закрепи, тобто не дуже сильні, вони можуть собі допомогти. Знову ж береться такий от тупий предмет. І спіралевидними рухами, отак от потихеньку, ми отак крутим, і аж от сюди. Це в нас ноги, це в нас низ живота. І от кишечник іде, тут сигмовидна кишка, і ниряє кишка в нас куди? В глибину, і виходить в оцій от зоні. Ззаді, отут є в нас вже вихід прямої кишки, анус, як кажуть медики. І отаким чином ви можете простимулювати функцію товстого кишечника. Ми отак спіралевидними рухами рухаємо. І звідси визиваємо рефлекс, який йде, як я вже говорив, по нервовим волокнам спини і мозок, а звідти внутрішні органи, і ми таким чином стимулюємо. Люди, які мають тяжкі закрепи, які дуже погано йдуть,
навіть на фоні медикаментів, можуть також впливати, крім звичайним масажем, треба взяти зернятка від кукурузи, бажано. Можна любі, але краще, як говорить класика, брати кукурудзяні зернятка. І отак буквою П ставимо один за одним зернятка, вони як солдатики йдуть отак. Зернятко має тупий кінець і гострий. Значить, гострі кінці йдуть вниз, отак, а тупі вверх. І отак ми йдемо. І доходимо сюди. Ну, це, звичайно, бажано робити вже на ніч, тому що в день ходити з зернятками на руці, воно трошки незручно буде визивати в людей питання. Як правило, тут використовується рефлекс, ми визиваємо подразнення зернятком, це раз. По-друге, кукурудзяне зернятко досить складна істота. Там є крахмал, жир. І от, якщо довгий час знаходиться таке зернятко на шкірі, йому тут тепло, 36 градусів, так? Ми накрили лейкопластиром волога, і з зернятку починається йти процес, як ми кажемо, проростання. Ну, не переживайте, нічого не виросте тут на долоні, але тут оця зона починає опромінюватися в інфрачервоному спектрі. Крім того, мікроскопічні частки того зернишка будуть попадати на шкіру, частково вони будуть смоктуватися, тому що шкіра в нас, крім того, що вона виділяє піт, вона ще має здатність смоктувати. Приблизно половину ліків середньовіччя втиралися в шкіру. Маса різних мазів були, лікували внутрішні органи, втираючи в шкіру різні лікарські засоби. Так от, якщо знаходяться в ці зернятка хоча б 12 годин, і поробити їх регулярно, таким чином, хоча б днів 10-12, функція товстого кишечника робиться кращою. Він отримає інформацію рефлекторно, плюс смоктуються невеличкі частиночки цього зернятка в шкіру, і там, де більш складніший механізм. Таким чином ми впливаємо на товстий кишечник. Буває інша ситуація. Ви сидите в транспорті, десь їдете, в автобусі чи за столом, і вас чуєте, що кишечник починає інтенсивно працювати і просити вас піднятися, піти в туалет. А вам незручно. Тоді ви таким можете знову вплинути на товстий кишечник тільки навпаки. Починаємо з нижньої частини, отут, де в нас сегмовидна кишка, яка ниряє. Теж берете, можете будь-який тупий предмет. Якщо ні, можна просто пальцем, мізинчиком, щоб було менша зона. І також саме, отак спіралевидними рухами. І йдемо проти роботи товстого кишечника. Бо в нас фактично в кишечнику калові маси рухаються отаким чином. І перистальтика, тобто рух кишечника іде, а таким чином ми зможемо його тормозити. Отак спіралевидними рухами йдемо буквою П і от сюди. Якщо так поробити 2-3 хвилиночки, як правило, кишечник починає заспокоюватися, він же не проситься на свободу, і ви годину-дві ще можете потерпіти. Тепер нижня частина живота. Тут у нас знаходиться статева система і сечовидільна. Нижній відділ, тут знаходиться сечовий міхур, зовнішні статеві органи. З мужчинами трошки простіше, бо в них все менше, ніж жінок. В цій зоні знаходиться і простата. Часом буває, що людина довго їде в поїзді, сидить, є застій в нижніх органах в тазу. І починаються неприємні болі, відчуття в зоні прямої кишки. І якщо мужчина знає, що у нього проблема з простатою, і застій крові там, і починається біль, неприємність, ми можемо вплинути на неї. Значить, береться дуже просто сірничок чи тупий предмет інший, і отак тик, знаходимо болюче місце. Знайшли болюче місце, взяли його, розмасажували, але щоб зняти напруження, знову ж беремо, робимо кругові спіралевидні рухи проти годинникової стрілки. Якщо за годинниковою стрілкою ми стимулюємо ту зону, якщо там є біль, напруження, стимулювати не потрібно, значить нам треба зменшити. Тоді ми масажуємо і одночасно робимо спіралевидні рухи для того, щоб зменшити там напруження. Тобто ми розсіємо надлишок тої інформації, що там зібрався. Потім перевертаємо руку таким чином, оскільки пряма кишка в нас тут, а простата знаходиться під прямою кишкою, тут теж можна знайти болюче місце
і теж помасажувати його, а потім знову ж проти годинникової стрілочки трошки отаким чином помасажувати. Як правило, на процентів 80-85 ми маємо позитивний результат. Біль знімається, тому що йде рефлекс. Іде команда. Там виділяються конкретні хімічні речовини, які заставляють отой розсмоктуватися, той надлишок крові, що там зібрався. Крім того, там ще виділяються речовини, які визивають знеболюючий ефект. Ми потім поговоримо про них досить докладно. Зараз це поки що не входить в нашу програму. Значить, крім того, в нас в животі знаходиться підшлункова залоза. Так? Ми всі з неї чуємо. Тут вона проєктується приблизно в цій зоні. І якщо ми щось добре похарчували за столом, поїли, і знову відчуваємо, що наша функція підшлункової залози порушилась, це є здуття життя, живота, напруження, то ми так само можемо вплинути на підшлункову залозу. Дуже сильно масажувати її не бажано, просто знайти болючі місця і на ті болючі місця знову приклеїти зернятка. Від яблука, від винограда, ну такі невеликі, що вони були. Що буде робити зернятко? Крім того, що воно чисто рефлекторно подразнює, воно, як жива істота, буде тягнути на себе надлишок тої негативної інформації. Ну, практично доказано, що зернятка, які побули на тілі хоча б 12 годин, вони потім не проростають. Тобто вони втратили свою життєву силу. Крім того, відносно зерняток ми ще можемо використати їх в такій системі, як проблеми з носом. Часом буває, от людини нежить. Тож нема чим закапати, смаркає людина, забило ніс, нема чим дихати. Ми отут помасажували. Як правило, тут же попускає і легше дихати. Тож ставимо зернятко. На наш носик приклеїли. Знову ж повторюю, це можна зробити на нозі. Все те саме. І, як правило, проходить 2-3 хвилинки, людина вже носиком шморгає, вже легше дихати. Буває сухий кашель, подразнює, нічого немає. Отут в нас проходить трахея. Тут нам треба ставити 2 зернятка. Знову ж беремо тупий предмет, знаходимо болюче місце. От знайшли болюче місце. Запам'ятали. Помасажували. Добре помасажували оцю зону. Як правило, через якийсь час починаються певні відчуття в грудній клітці. Найчастіше це є або відчуття тепла, або такого легкого, як вітерець, такий ніби спазм знімається, легше стало дихати. Або тепло. Просто люди мають різну конституцію і по-різному реагують на втручання. От помасажували, стало легше. Це не значить, що ви повністю забрали проблему. Знов можемо використати зернятка від яблук. Тут ставиться щонайменше 2 зернятка. Одне приблизно тут, друге складочка, чуть нижче складочки. Зернятка має носик і тупий кінець. Значить, для того, щоб нам забрати надлишок тої енергії негативної, що в нас є в грудній клітці, ми ставимо зернятко тупим кінцем вверх, гострим вниз. Одне тут, скажімо, нижче, а тут нижче. Їх є 2. Вони між собою спілкуються, іде інформаційний потік, і він поступає в грудну клітку, в трахею, і там починає трошки більше виділятися слизі. Знімається спазм. І людина, якщо кашель сухий був, то там потім трошки йде відхаркування. І просто робиться легше. Знову вертаємося до нашого носа. Все одно дихальна система починається з носа. Біля носа є пазухи, гайморові так називаються. Досить часто ми маємо хронічні гайморити, які нас не дуже докучають, але коли є якась вірусна інфекція, слизова набухає, починається виділення слизі. Слизь може бути прозора, може бути жовта, може бути зелена. І ми мусимо знайти носик, знайшли болюче місце, і з того боку потиснули. Якщо тут знайшли болюче місце, значить зернятко обов'язково стане. Навіть на те місце, яке не болить, оскільки пазухи в нас парний орган, вони працюють синхронно. Ми на нього теж вплинемо. І таким чином, поки ви добереться до лор-лікаря, який вам назначить лікування, ви собі полегшите стан. По-друге, по-перше, буде легше відходити слизь і не буде набрикати, і з гайморових пазух буде менше проблем. Ще варіант. Отак повертаємо голову.
Якщо ви тут попрацювали, вам полегшило, але все одно стан ще некомфортний, на оцій зоні ви теж шукаєте болючі місця. От. Знайшли болючі місця, теж поставили тут зернятка. Тик, тик, як правило, 3. Одне от посередині, 2 з боків. То буде вплив на ваш ніс і на вашу голову і спереді, і ззаді. Тому що нерви, які керують носом, пазухами, очима, починаються в шийному відділі хребта і йдуть сюди. І ми впливаємо безпосередньо на орган і на ті місця, які ним керують. Отак приблизно я чому заакцентував систему травлення і ніс. Східні ті методики рекомендують, коли ми маємо хронічний гайморит, впливати на меридіан товстої кишки. Ну, так вони співпало. Чому? Тому що ота система, що циркулює в нас на долоні, вона циркулює по всьому тілу. І наші органи системи і внутрішні мають, крім звичайних нервових волокон, судин, є так звані інформаційні потоки, або називають їх меридіанами. От. Іде інформація з наших внутрішніх органів систем, вона з середини, і все одно вона йде в голову, в мозок. Спинний мозок, головний мозок і все, що навколо нього є.